Павлош позбавляється від отруйних відходів. Очищати місто, яке оголосили зоною надзвичайної екологічної ситуації, буде державне підприємство Міністерства охорони навколишнього середовища України. До кінця року з міста планують вивезти та утилізувати за межами України 80% небезпечної речовини. Ознайомитися з проблемами Калуша на Прикарпаття приїхав віце-прем'єр-міністр України Володимир Сівкович. Одразу після прильоту офіційна делегація вирушила до міста хіміків. Це єдиний у Європі полігон токсичних відходів. Під землею зберігається близько 11 тисяч тонн гексахлорбензолу – дуже отруйної речовини. Її ще 30 років тому закопали в землю. Термін експлуатації металевих бочок уже давно минув, а це небезпечно в першу чергу для людей. Він, як всяка хімія, небезпечний. На почки, на легкі в нього, ну і на серці, звичайно. Особливо на шкіру. Він впитується в шкіру. Підготовка до вивезення небезпечних відходів розпочалася 4 місяці тому. За цей час представники державного підприємства, єдиного, яке має ліцензію на вивіз гексахлорбензолу, спорудили наметове містечко, підготували спеціалістів. За 3 місяці вони мають вивезти 8,5 тисяч тонн отрути. Вивозимо за територію України. І уничтожаємо на спеціальних заводах з температури при температурах вище 1200 градусів на заводах, які построєні в Англії. Ні одного грама гексахлорбензола на землю не попаде. Щоб ви розуміли, нас за границю ніхто з негерметичною тарою не пропустить. Це найбільша партія небезпечних відходів, які коли-небудь вивозили з України, зазначив віце-прем'єр Володимир Сівкович. На утилізацію отрути уряд з резервного фонду виділив 298 мільйонів гривень. Утім, це не єдина проблема калушан. Домбровський кар'єр теж переповнений відходами, а кілька тисяч будинків можуть у будь-який час провалитися крізь землю. Другий момент надзвичайно важливий. Там є така дуже гарна європейська річка, чистенька Лімниця, яка тече дуже гарненько. Оказується, що в одному місці шахти залізли під річку, і є підозра така, що вже водичка з річки попадає в сольові шахти. А якщо вона з'єднається, то знову ж таки ці всі розсоли через річку Лібницю можуть піти далі. Зараз вирішується через Державний комітет водного господарства, вивчається питання, як річку Лібницю, це немало небагато, метрів 800, відвести з розміщення, де знаходиться шахта. Виділено 89 мільйонів гривень, із них більша половина піде на роботу в кар'єрі, частина піде на оздоровлення і на відселення мешканців. Крім цього, Міністерство регіонбуду частково бере на себе будівництво нових будинків для сімей, які на грані провалив ці пустоти, які образовуються, вимиваються за рахунок води солі. Аби вирішити усі проблеми калуша, необхідно як мінімум 500 мільйонів гривень. І це лише на першочергові роботи. Гексахлорбензол чиновники обіцяють вивезти увесь, але поетапно. Першу партію отрути відправлять за кордон уже за 10 днів.